Кажемо, ну, по-перше, дійсно є реакція від НАТО, від генсека НАТО, те, що Україна приєднається до НАТО як 33-й чи 34-й член в майбутньому, про це заявив генсек Альянсу Марк Рюте. За його словами, на цей момент виглядає, що Україна стане наступною, хто отримає членство, хоча, можливо, перед Києвом вирине ще хтось інший. Цікаво, як це, от... І чому? Але в будь-якому разі, за результатами саміту у Вашингтоні, у липні союзники підкреслили, що Україна буде членом НАТО в майбутньому. Тож питання зараз про хронологію. Втім, Рюте не має конкретної відповіді на питання «коли». Він лише зазначив, що нині союзники зосереджені на зусиллях, які прокладають міст до членства України. І зазначив, що НАТО зараз налічує 32 країни-члени. Отже, друзі, ну і бачите, президент Володимир Зеленський каже, що більшість партнерів в ЄС підтримали наш план перемоги. Щоправда, деякі пункти плану будуть обговорюватися, як цікаво, які. Ну, я думаю, що тут більше мова, напевно, про ці таємні додатки, адже там мова може йти і про кількість, і номенклатуру озброєнь, які нам можуть надати наші партнери, а так само і про ось цей стратегічний неядерний комплект озброєнь і пакет озброєнь, які можуть опинитися в нашій країні. Ну, звичайно, економічна складова так само дуже важлива, адже, бачите, не дарма це теж є одним з членів нашого плану перемоги, про те, що у нас є дійсно стратегічні і критично важливі корисні копалини і ресурси, які, власне, могли би зацікавити партнерів і не тільки європейських. І пишіть ваші думки, ми спробуємо обговорити зараз план перемоги і його презентацію в Євросоюзі. І...